Ну і що?
Але сьогодні Власов ухиляється від виконання своїх прямих обов'язків. Поставити, заставити підлеглу, виконати митний кодекс України і показати йому, що згідно до 19 статті Конституції, будь-яка службова особа державного органу чи органу місцевого самоврядування повинна діяти в межах спосіб визначених законом. Але знову-таки вийшла позиція громадська людина з ДПС і сказала, йому срочно дати виїхав, може ж така Настя напала, не знаю. Але так не діє. Він сьогодні, така соціальна допомога в Україні, введені в областях військовий стан, а люди обговорюються, могли ще іскренно привести до непоправного, до незаконного наслідку. Ми з вами ніколи зустрінемося із цим Власовим Олександром Сергійовичем, який виконує обов'язків начальника митниці, тобто начальника ДПС України. І він не вирішить питання так, як положено. Негайно, значить, ми перекриємо дорогою центральної дороги Києва, забудується до нас Києва. Ми знаємо, де подолу. Ми цього не хочемо, пікаємо і ні. Тому що від цього потрібні ті прості громадяни, які ніякого відношення до цих людей не мають. Ми не хочемо цю підбудову вирішити більше людей, щоб більше розвалитися. Ми хочемо вирішити це питання. Слава Україні! Героям слава! Шановні